Звичайно, 60 років – це вже цей вік, який людина може оглянутися назад, що зроблено, як прожито життя. Але якщо підсумувати прожитих 60 років, то мені, якщо чесно, і не здається, що так вони швидко пробігли. Я не відчуваю за собою такого, щоб я міг жаліти, що я зробив щось не так. Моє дитинство пройшло у селі Стрільбичі Старосамбірського району. Це мальовниче прикарпатське село. Там народилися мої діди, там народилися мої батьки, там народився і я. Він був молодший за мене, ну, слухняний. Він був в сім'ї в дитинстві. Він намагався так поставитися, щоб дійсно було добре, було всім зручно і було затишно в хаті. Дитинство в 50-ті роки було, звичайно, в кожного з нас важким, нелегким. Пройшло 7 років після Великої Вітчизняної війни. І такого достатку у сільських сім'ях, щоб створити щасливе дитинство для дітей, на жаль, не було. Мої батьки – прості селяни, працювали в колгоспі. Мати, бабця, дідусь був коваль, Степан Бадівський по материній лінії. Була колгоспна кузня, і там я малим хлопчиком бігав до дідуся і слухав всякі розмови старших, поважних селян про цю долю, яка спіткала моїх земляків в роки Другої світової війни, в роки, перші роки, післявоєнні важкі роки. І так формувалося мій світогляд про бачення світу. При зустрічах в сім'ї Ореста Івановича, при розмовах із батьком, значить, ми оба десь були ознайомлені із святаю святих націоналістів декалогом українського націоналіста. Якраз з вуст батька ми дістали, і затамувавши подих, він нам розказував по кожному декалогу: хлопці, ось то так, ось то так. І тому воно настільки, розумієте, заклалося, десь закарбувалося в моїй пам'яті, що стало своїм дороговказом на майбутнє життя. Малим босоногим хлопцем бігав на річку, купалися на річці, дуже любив ловити рибу, приносив додому таку цілу в'язку риби, мама їх смажила, і це було, скажімо, на вечері таке дуже на сметанці, тому що одним із таких самих важливих атрибутів сільського життя – це є корова, це господарка, це кози, свині. Оце все приходилося нам із сестрами доглядати, корови пасти. Тато більш був на роботі, а мама таке була така, у нас працьовита, вона хотіла, щоб то все було добре, щоб всі були дружні, завжди була такою наполегливою в своїй праці. Він схожий на маму, бо мама більш була така. Ну, тато в нас теж був такий завзятий, такий патріот України. Я би не сказала, що, але по характеру така твердіша то була мама. У нас у Стрільбичах, коли ми приганяли корови пасти, вже корови пригнали із Парасовська, хтось вміло і мудро підкинув нам, хлопцям, таку гру. Називалася вона «Хлопці москалів». Значить, ми ділилися на… Одні були хлопці з лісу, а другі – облавці. Ми свідомо це не розуміли, але одні втікали і ховалися, другі їх шукали. І що інтересно, що я не розумію, чому, я по сьогоднішній день, тоді мені ніхто не казав, але ми ніхто не хотіли бути облавцями, ми більше хотіли бути хлопцями. І уявіть собі, 10-11 вечора, хоча це було літо, але вже пізно. І якщо ми сховалися, то нас шукали до другої, до третьої ночі. І ми обшарпані, часто порвані штани чи сорочки, але з криками «Ура!»
Ось. І верталися, і ми були задоволені, що нас не знайшли. От таке наше село Стрільбичі, село, яке подарувало на алтар національно-визвольної війни більше 20 хлопців і дівчат, з них багато загинуло, але цей дух, дух нетерпимості, дух волі, дух свободи, дух боротьби, він десь підсвідомо вкладався в наші голови. Правда, ніхто прямо не говорив, але я пам'ятаю, як приходили, збиралися мій дід, батько, Ореста Івановича, батько, співали українські пісні і дуже багато співали про Україну, дуже багато про Україну. Ось, і компанія ця часто назвала, ну що, заспіваємо про Україну. А ми, там, менші хлопці, вже там дивилися, слухали, але це все десь закарбовалося. І на сьогоднішній день те, що ми маємо, і та велика така любов і патріотизм Ореста Івановича, вона не просто виникла десь на простій основі, а вона має глибоке коріння, вона йде від діда-прадіда. Мати моя, Михайлина Степанівна Бадівська, із по-дівочому прізвищу, фамілії, народилася в 27-му році, на жаль, і батька, і матері зараз немає, світлої пам'яті. Була простою селянською жінкою, працювала в колгоспі, батько працював в цей час на пасіці, мій батько із першої його професії, пасічник, він багато років відпрацював пасічником, потім працював на інкубаторній станції, а потім працював вже останні роки до пенсії, працював у міжгосподарському лісгоспі Старосамбірському, звідки вийшов на пенсію. Рівно в 60 років, коли йому виповнилося, написав заяву, що на пенсію. Ні один день не переробляв, сказав, що я воював, я важко працював і чекав виходу на пенсію, як цього дня, відколи я буду вільним. І після цього, після виходу на пенсію, він ще прожив 25 років. Відійшов, коли йому було 86 рік. Він був дуже добрим сином. Дуже добрим сином. Я так вже бачив, що при найменшій можливості він приїжджав в Стрільбичі, зустрівся з мамою, з батьком. Закінчив 3 класу, батька перевели на роботу в Хирівську інкубаторну станцію, і він забрав мене з собою туди на навчання. Мати залишилася з двома донями. Народився вже мій молодший брат, він вже тоді мав рік, і тоді в хаті мамі було дуже важко собі було дати раду і всіма. Тоді батько прийняв таке рішення забрати мене в інтернат, і ми жили з батьком в Хірові, а на суботу-неділю приїжджали додому. І був такий епізод життєвий, де, ну, скажімо, я вважаю, що був випробуваний характер, або, як скажімо, така юнацька рішучість. В суботу нас відпустили вже після занять додому, тому що там вчилися основному сироти, круглі сироти, напівсироти. І декілька було таких учнів, які були батьки прикомандіровані, і вони були прикріплені до інтернату. І в суботу мене відпустили, я прийшов до батька на роботу, а батько поїхав відрядження, його не було. Це було, звичайно, після обіду. Я вже не хотів повертатися, скажімо, в інтернат, і вже не було автобусів. Транспорту тоді ж не було, так як зараз маршрут. І я пішки вирішив йти 16 кілометрів додому. Через ліс, через такі. Ну, звичайно, це було вже темно, але оця така думка про те, що я хочу побачити маму, хочу побачити сестер, я вирішив і пішов пішком додому. Ну, батько переживав, тому що він сказав, що з інтернату пішов, він вернувся тоді. Але я 16 кілометрів пройшов за 4 години. Трошки біг, трохи йшов, але, ну, якщо чесно, було страшно. Але це була десь моя перша така спроба
прийняти важливе рішення. Ну і тоді воно, звичайно, мати не зраділа з цієї такої події, але в цілому було таке життя. Я це завжди пам'ятаю, що я це рішення прийняв сам, тому що хотів бачити своїх рідних. Батька рідко бачив, можна сказати так. Тому що час вимагав в робочому процесі більше бути активнішим. І він, звичайно, як людина-максималіст, віддавав себе більше роботі, кар'єрі, становлення як керівника. А як завжди в таких, це не поодинокі випадки, це і загальні випадки, коли люди для того, щоб досягнути якогось рівня, повинні дійсно віддавати себе цій улюбленій справі. І відповідно десь так само відбувалося в нас в сім'ї. Ми мали часу для спілкування з батьком, такий період часу цей. От. Але десь, можливо, на якомусь життєвому рівні я це, кажуть, десь глибоко, ну, і шкодую, і шкодував. Але, ти кажуть, коли стаєш батьками, так, тоді починаєш розуміти батьків. Відчуття батьківства для мужчини приходить вже в віці, скажімо, зрілішому відчуття батьківства. Ну і я теж десь, як кажуть, не виняток, так само ще на якомусь етапі, я знаю, стосовно старшого сина, я не настільки відчував себе цей. І відповідно, маючи якісь такі, кажуть, ті дитячі спогади, потребу більше в спілкуванні з батьком, я десь сьогоднішнім днем, напевно, більше також стараюся приділити час дітям, синам, по причині, власне, такого, десь, ну, в мене чуть інакший напрямок роботи, і час сьогоднішнім днем якийсь, кажуть, більш такий лояльніший. Бо в ті часи зовсім по-інакшому керівні посади обіймалися, де були, кажуть, дуже жорстка підбірка керівників, де, відповідно, кажуть, треба було витримати всі основні канони того часу. Відповідно, він в той період часу займався своїм становленням і розвитком як особистості. А сім'я була, скажімо, поряд, але я десь не настільки часто міг з батьком спілкуватися. Для мене це було свято, це були якісь вихідні дні, це були, скажімо, наші святкування в родині. Ну і відпустку ми, звичайно, проводили разом. Хочу сказати за Ореста Івановича Фордичку, так як я настоятелем у цьому селі храму села Стрільбичі, покрова Пресвятої Богородиці. І прийшовши у це село, запам'ятав його батьків, тому що прийшлося мені в таку сумну годину, хвилю, похоронити його батьків. Але до того часу я пам'ятаю їх добрих, розумних, добрих парафіян, яких завжди ходили до церкви. Мати Ореста Івановича співала завжди в хорі. Батько Ореста Івановича був активний у політичній завжди діяльності села. А Орест Іванович був вихований у тих батьків доброю, розумною, удачею людиною, добрим парафіянином, завжди є, сповідається, причащається Христові тай у Стрільбичах, в церкві, покрова. Ми є вихідці із тої хатини, яка називається Спістріхи, а разом з тим, коли говориш з ним, десь мобілізуєшся. Тому що, а різниця в руках невелика. Тому приємно з ним спілкуватися, приємно з ним зустрічатися, тому що кожна зустріч, вона дає щось для тебе, для саморозвитку. І тому я вдячний. Перша була мрія, щоб добре поїсти, тому що пожитки були невеликі. Сім'я сільська кормилася із того, що заробили своїми руками на землі, по господарстві.
Друга мрія була, щоб одержати освіту. Це була мрія і моїх батьків, тому що батько мав початкову освіту, мати також початкову освіту. Їх мрією було, щоб дітям дати належну освіту і вищу освіту, для того, щоб бачити їх щасливим. Як кожен батько, кожна мати хоче бачити своїх дітей високоосвіченими, порядними і корисними для суспільства. Він був дуже старанний. Він хотів добитися того, що не могли добитися, напевно, наші батьки. Він був дуже старанний в науці, він був такий наполегливий. Він один перший рік він не поступив в інститут, то він потім так готувався, щоб поступити в інститут. Ціле літо сидів на стриху і з книжками сидів і читав, і читав, і готувався. Він то так вчив, щоб поступити в інститут. Він дуже хотів вчитися в інституті і дуже був наполегливий. Він завжди був такий, як лідер. Він мене заставляв до роботи, заставляв то зробити, і ще спіти, бо колись не було так. Літом особливо на річку спіти покупатися, корови пригнати, ще піти на колгоспне бурачиня, наламати бурачиня крилям, то все я мусив зробити. І я мусив піти ще на річку покупатися і лягати спати, а він ще йшов на дівки. Я вчився в школі-інтернаті до 8 класу. А вже в 9 клас мене батьки забрали і направили в Старосамбірську середню школу. І я практично, це було мені десь 2 кілометри кожен день ходити в школу. Тому що Стрільбичі, це кінчається Старий Самбір, починається Стрільбичі. І це практично і літом, і зимою треба було ходити. І там якраз на початку Стрільбич і на кінці Старосамбра було розміщене Старосамбірське лісництво. І Старосамбірський лісгосп потім побудували там. І лісничим Старосамбірського лісництва на цей час був шанована людина Михайло Васильович Савицький. Він до сьогоднішнього живе, до речі, в нього також і 6 жовтня буде ювілей 80 років. Ви знаєте, це був лісничий від Бога. В нього на той час на стики була поставлена і дисципліна в колективі, і благоустрій на садибі лісництва, і троянди росли, і різні декоративні кущі, і дерева. І все було, бордюрчики побілені, все пострижене, все чисте. І сам він був таким, знаєте, високим, кремезним мужчиною, ну таким справжнім лісничим. І форма тоді лісова була така, темно-синього кольору. І от, ідучи до школи і вертаючи з школи, я часто заходив на лісництво, так подивитися. Ми вчилися в школі з його сином Ігорем, який вчився в паралельному класі, я вчився в класі Б, а він в класі А. І ми часто в школу йшли разом зі школи і заходили на лісництво. І так я приглядався до цього порядку, до цієї роботи лісничої. Ну, мені дуже подобалося. Ми подружилися з Ігорем. Часто батько давав сани залубні зимою, такі з добрими, вигодованими на вівці конями. І ми їхали тих 2 кілометри у школу. І потім, як було час, то школи нас теж батько підвозив зимою. І всі ці роки це стало для мене таким знаковим у виборі професії лісівника. Коли я закінчив школу, Ігор, він, скажімо, по вже стежині батьківській поступив в технічний інститут, а я вже поступав в інститут, тому що мені подобалася ця професія. Це був дійсно також мій вибір, хоча у батьків було інше бачення. Вони хотіли бачити мене навчатися в медичному училищі в Бориславі. А потім вже, як би там доля склалася, вибір був у мене свій. Ти Стрільбичі його?
І його товаришів я знаю доволі давно. У мене його товариші колись були студентами у Львівській політехніці. Будь-який Ігор Ралько. Десь він разом з ним чи паралельно закінчував школу. І коли він мене писав дипломний проект, то знаючи мою схильність до колекціонування, таке інше, приніс домашній отакий. Це сокровище душі. І в ній раптом. Це десь був 80-81 роки, може 79-й. Цей розгортаю і вже випадково, коли той, тут є багато записів. Ну, багато різних записів. От на одній із сторінці запис, коли реставратори її підправляли не фарбою, а клеєм отак от промивали і майнув напис. Позичив їм у князі Фурдички стільки Торинських. І звідси вона прийшла думка написати ту книжку «Стрільбицькі князі». Що ж це за князі? От і цей напис, і ця книжечка, ось це Орест я би мав подарувати, але не можу, бо то для мене реліквія теж. Король Лев, син короля Данила, який закликав із Басарабії, Молдови, закликав ту шляхту тоді йшов і поселив по підгірських селах по одній, по дві родини на село, аби вони збирали данину. Бо підгірські люди, вони доволі круті, ті бойки, вони неохочі до того, аби давати податки. І одна з таких родин була поселена, потім їх вже, документи я можу простежити, тільки з 15 століття, 16 простежив. Вона потім розмножилася, стало чотири князівські, князькі родини. Тому, тобто це не ті великі князі, це так назва тих сільських війтів, як собі хочете розуміти, солдатів та інше. Вони там називалися князями. Отак от воно, ота книжечка і послужила до написання тої книжки. За час навчання я можу згадати керівника мого дипломного проєкту Володимира Даниловича Бондаренка. Він тоді був ще зовсім юним аспірантом, прийшов до нас, і коли я закінчував інститут, я взяв дипломний проєкт, і він був моїм науковим керівником дипломного проєкту. Ви знаєте, доля так розпорядилася, що ми з ним не тільки стали як викладач і студент, а ми з ним стали як... Він став мені як наставник, став мені як вчитель і став мені як друг. Врешті-решт, і от вже на протязі майже 40 років ми з ним співпрацюємо. Разом ми потім випустили, написали дуже багато книг, в тому числі і перші наші книжки – це були «Узлісся», яка була десь нашою спільною працею, багато інших монографій і статей. Я йому за це дуже щиро вдячний. Він і зараз працює в Лістехнічному університеті на посаді професора кафедри лісівництва. Я горжуся тим, що в мене є такий вчитель, наставник і друг. І я коли його там вітаю чи з днем народження, чи з Новим роком, а це, як правило, буває кожен раз, то я звертаюся до нього, що мені дуже приємно, Володимир Данилович, що в одній особі я можу поєднати такі три категорії – і друга, і наставника, і вчителя. Ті студентські часи, як і молодь вся, і він був теж максималістом, здавалося, йому і хотілося видно, і світ трохи переробити, і щось по-іншому, але згодом прийшла та вже доросла розсудливість, зрілість. Для кожної людини, яка навчалася стаціонарно в вищому навчальному закладі, студентські роки є самими, скажімо, такими знаковими, самими добрими, які не завжди запам'яталися, тому що це вперше ти відірвався, скажімо, від сім'ї, ти вже людина вільна, ти сам приймаєш рішення. І перші твої друзі – це також таке випробування на правильний підбір людей, з якими тобі приходиться, скажімо, ділити і кусок хліба, і йти в розвідку, і йти, скажімо, може і прогулювати пари.
і щоб потім це все не стало явним. Це також велике випробування. Ну, я хочу згадати такі, ну, скажімо, прекрасні часи з наших студентських років. Це Ігор Савицький, з яким ми жили в одній кімнаті майже всі роки, друг мій. І потім він став і моїм швагром, тому що він одружився на моїй сестрі рідній Галині. Значить, його брат Володимир Савицький, який також він поступив рік після мене. І Григорій Баранецький, також вони всі зараз працюють для свого господарства на Львівщині. Мені приємно, що значить, у нас була 45-та кімната в третьому гуртожитку. Ну, ми всі були дуже, знаєте, такі відповідальні. У нас завжди було в кімнаті чисто, у нас завжди було прибрано, затишно. У нас завжди була музика, ми всі, ну, гарно вчилися. І, ну, часом було таке, що запрошували до себе і дівчат для того, щоб там дати їм якусь консультацію, намалювати якусь там, скажімо, роботу по нарисній геометрії чи там по іншій дисципліні. Ну, особливо в нас по цьому напрямку відзначався Володимир Савицький, Володя ми його так по-дружньому називаємо і до сьогоднішнього дня. Тому ці люди в мене запам'яталися, знаєте, не тільки як друзі по студентських років, але як і щирі, добрі люди, по які ми прожили всі студентські роки в одній кімнаті. Батьки для своїх дітей хочуть дещо легшої і прямішої дороги в житті до успіху, ніж ту, яку, скажімо, в свій період часу вони проходять. Батько не може сказати, що він не одобрив, напевно, якщо б було в мене таке пряме рішення йти його стопами, але він завжди, в приклад, мені ставив еліту серед суспільства світового. Це є юристи, це є лікарі, це є архітектори. Тобто люди з напрямком мислення, творчого бачення і, кажуть, повсякденної потреби для суспільства. Цієї професії. Тобто сьогоднішнім днем ми знаємо, що для, зокрема, для здоров'я будь-якого пересічного мешканця є необхідність як в консультації лікаря, так і в потребі в його присутності в лікуванні чи профілактиці. Я знаю, що батько хотів бачити мене в цьому напрямку, яким я сьогодні займаюся. Це і медицина, це і оцей, як кажуть, та невеличка ячейка, яку я сьогодні займаю в обласному масштабі охорони здоров'я, невелика районна лікарня, яку я на сьогоднішній день так першим кроком свого керівництва очолюю. Закінчив я лісогосподарський факультет Львівського лісотехнічного інституту з відзнакою і одержав направлення на роботу у Львівську область, Турківський район, Турківський лісгосп на посаду інженера лісових культур. Я йшов на розподілення третім, і це було практично єдине місце, яке запросила Львівська область, тому що наш випуск був всесоюзним і більше як 60% їхало за межі Львівської області, і з них 40% їхало в Російську Федерацію на роботу. Значить, попередні два мої колеги, Калагурко Любомир Володимирович, який також закінчив червоним дипломом, залишився в аспірантурі зразу, і ще один мій товариш, також який закінчив червоним дипломом, залишився в аспірантурі. А я закінчив червоним дипломом, але пішов працювати на виробництво. Оце практично було моє таке саме високе досягнення за студентські роки.
закінчити з відзнакою і залишитися на роботі у Львівській області, не за межі області поїхати. Батько виховав, батько зробив з мене велику людину. Я надіюся, що і в майбутньому ще далі піду. Звичайно, що не без батька допомоги, не без материної допомоги. Завжди по життю зі мною йдуть мої рідні, самі рідні. Самі рідні – це є батько і мама, яким я дуже завдячую багато в чому. В тому, що я став творчою одиницею, звичайно, я завдячую батькам, бо перед тим, як піти в середню школу, спочатку мене дали на рік скоріше, мене дали в 7 років мене дали в середню школу, а в 6 років мене дали в музичну школу по класу скрипки і фортепіано. Ну, головне, в мене була скрипка, бо батько дуже, це його любимий інструмент, улюблений, і він дуже любить скрипку, і казав, що син має грати на скрипці. А фортепіано – це вже таке, скрипку можна завжди з собою взяти і десь заграти, а фортепіано ти не будеш з собою носити, то зараз вже легше, клавіші є, де можна завжди їх перевести. Можу сказати, що також ще бабця дуже гарно співала, мамина, татова мама, бабця Михайліна, вона в хорі завжди, в церковному хорі була солісткою церковного хору. А дідусь по маминій лінії теж дуже гарно співав, він був директор лісхозагу турківського, і він просто як на якомусь застілі, чи десь гарно на шашликах, чи десь гарно в лісі, коли збиралася родина, чи на яких святах, завжди дідусь з бабусею, так, з одної сторони бабуся, з другої сторони дідусь. І дуже гарно співали. І казали, що, напевно, що голос передався мені все-таки через покоління. Ну, і в мене тато теж не скаже, що він погано співає. Слух має, ну, трошки з голосом не вдалося. А в мами все ніби гаразд. Так що змішалася кров, кров змішалася, і вийшовся я. Я був рекомендований на посаду директора Сколівського лісгоспу і призначений в 1981 році директором Сколівського лісгоспу. Сколівський лісгосп – це на той час був один із самих крупніших лісогосподарських підприємств України, де працювало більше 1000 працівників. В апараті, в конторі працювало більше 100 працівників, де була велика лісозаготівельна, лісозаготівельне виробництво, деревообробне виробництво. І взагалі Сколівський район – це район у Львівській області, який 70% території якого є покрито лісом. Це самий лісистий район в Україні. Оце була, скажімо, перша така сходинка мого становлення як зрілого керівника підприємства. Тому що лісництво – це рівень такого цеху, як рахувати по виробничій структурі. А вже лісгосп – це окреме підприємство, окрема юридична особа з своїм балансом фінансовим, своїми всіма атрибутами юридичної особи. І ти, як директор, відповідаєш за підбір кадрів, за установку кадрів, за фінансовий стан підприємства, відповідає за охорону праці, техніку безпеки, створення належних умов для робітників. Все це є відповідальність першого керівника. І тому саме Сколівський лісгосп, Сколівський район був для мене, напевно, і першою такою школою політичного гарту. Тому що я тоді став і депутатом районної ради Сколівської, і був членом бюро райкому комсомолу, і членом виконкому районної ради, як керівник районного рівня. І я вже більше займався, скажімо, і громадською роботою, і суспільною, і політичною роботою. Це були такі перші мої прояви і становлення як політика. Золотим правилом мого батька є, каже, завжди в житті треба вчитися. І на якому етапі життя ти знаходишся, ти повинен себе вдосконалювати або шукати якусь паралель, яка би була дотичною до твоєї основної роботи. Я творча людина, я казав, що я не зможу сидіти, ходити по лісу і збирати листя там, чи якісь досвіди робити, чи в лісництві сидіти. Я, в принципі, господарська дитина, я виріс в селі, там, в бабці. Ціле літо ми з братом завжди були в селі, і корови пасли, і на городах були. Але то, що чи я би зміг бути лісівником, я не думаю.
Батько хотів дуже, я пам'ятаю, що батько хотів дуже, щоб я пішов по його стопах. Ну, я думаю, що зараз в нього буде така можливість, в нього є малі діти. І я думаю, що хтось з них все-таки піде по батькових стопах. У 1985 році якраз це було 40-річчя перемоги на Великій Вітчизняній війні. І в школі відкривали пам'ятник визволителям. Ну, це було, знаєте, таке загальне обласне дійство. Приїхав перший секретар обкому партії, всі члени бюро, і якраз це попало на Пасху. Це були пасхальні свята, 9 травня, і Пасха в 1985 році було один день. І представте собі, скільки працівників лісгоспу в передостанній тиждень робили, там і озеленювали, і з дерном викладали, і багато такого по благоустрою того пам'ятнику було покладено райкомом партії на Скорівський лісгосп. І я пам'ятаю, то вже така знакова подія, яка десь мені відклалася на пам'яті на все життя. Як перший секретар райкому партії, він сьогодні ще живий, хай Бог йому дає здоров'я, Володимир Васильович Касюхнич, вмів організувати от і роботу, і прийом, і поєднати, скажімо, і День Перемоги, і свято Пасхи. І ви знаєте, коли дуже успішно пройшло відкриття того пам'ятника за участю, скажімо, там і зведеного оркестру Прикарпатського військового округу із салютами, і перш-секретар обкому партії Віктор Федорович Добрий був особисто присутній. І коли вже прийшло все урочисто, Володимир Васильович Касюхнич мене підкликав, каже: Ристиванович, було б добре, щоб, от, скажімо, на ту другу частину ти мав заготовлений такий кошик пасхальний, щоб там було все, скажімо, як по-християнськи, з рушничком, і все, щоб було так, як в нас вели наші традиції християнські. Ну, це, звичайно, для мене було дуже здивування велике, як перс-сектор райкому партії доручає мені от таку відповідальну справу. Він каже, ми хочемо поставити там на стіл, щоб це було присутнє. Ну, я, звичайно, виконав це таке доручення, але як такий, скажімо, турботливий господар і керівник зробив два такі кошики, розумієте? Думаю, може, ще й на дорогу дамо, як годиться добрим гостям. І так воно і сталося, розумієте? Коли вже там, скажімо, підняли перші тости за перемогу, за те. І коли вже там дійшло десь там третій, четвертий тост, Володимир Васильович піднімається і каже: ви знаєте, сьогодні в нас таке свято християнське, вже більше 2000 років, як на землі оце є. Я от хотів би вас пригостити, от таке це все. Тут наш директор лісгоспу організував таке все. І всі це сприйняли дуже схвально, знаєте, відкрили цей кошик. Взяли яйця, взяли там по кусочку свяченої ковбаски, сира, там все, що було. І це було, знаєте, просто для мене таким уроком, що не дивлячись, скажімо, на політичні переконання, все-таки перші особи області, але в них в душі залишилося оце десь як мати чи бабуся колись наставляла, оце християнське, оце добро, оце яйце, як із якого зародилося все життя. І дійсно це було таким похвальним цим. А й потім ще гостям, які від'їжджали, ще й на дорогу дали кошик. І це завжди в мене в пам'яті залишилося, що в той час, це було 1985 рік, це було, значить, розцвіт соціалізму, будувалися комунізм, і єдина і спрямовуюча сила це була комуністична партія. Але в таких житейських ситуаціях можна було проявити і таку, ну скажімо, людську, просту християнську мораль, яка сприймалася всіма, ну скажімо, з таким, по крайній мірі, задоволенням. Я побачив в очах тих людей задоволення, що була така ініціатива. Великим позитивом я вважаю все, що було привито мені батьками,
це є велика любов в родині. Ну, це, я би навіть так наголосив, це десь більше було привито нам, як дітям, як внукам ще, нашими дідусями і бабцями. Це завжди відчувалося на такому високому, і я би навіть сказав, такому, не така, святому рівні. Святому. Це ніколи не обсуджувалося, було як належне, це як церква і родина. От ті такі основні канони, вони обов'язково були. Це велика любов родини, велика родинність. Завжди була в наших, я кажу, родини Курдичко, родини Теплих. Це завжди було, як кажуть, основою цього родинного вогню. Оця іскра родинності, іскра любові в родині. І батька, я це знаю і завжди відчуваю, до сьогоднішнього дня це в мене є, скажімо, для нього, як кажуть, таким чільне місце займає, що я шаную в ньому, це є переживання за тебе і переживання, проживання тих твоїх проблем разом з тобою. Це мало хто може такого собі дозволити, тому що це треба мати, напевно, такий, ну, окремий живий дар. Бути не закритим для когось, а в свою чергу вміти війти в його становище і прожити його проблемою і в добрий час дати добру пораду. Я це дуже ціню в батьку. Це в нього є, і я от не можу сказати, що це в мені є присутнє, але я вчуся це виробляти в собі таку, таку рису. Він є дуже гарний стрільбичанин. При найменшій можливості він допомагав і школі, і церкві, і взагалі селу, і те, що ми маємо газ, і те, що ми маємо гарну зараз школу, і багато дуже убрань у церкві куплено і спрезентовано Орестом і Івановичем. Він прославив наше село Стрільбичі тим, що Господь дав таку волю, щоб він був депутатом Верховної Ради, багато учинив для того карпатського краю, для того знедоленого, змученої працею тяжкої, в гірських тих селах, краях, працею тих людей. Він допоміг тим людям, щоб вони щоразу мали надбавку чи до пенсії, чи до платні, зарплатні, щоб ті гірські, які доплачують тим людям, хоч якась частка допомога тим людям є. І він є меценатом, багато допомагав на церкву, допомагає для школи. І хто для нього звертається, тих людей, які потрібна чи медична допомога, чи в чому тільки б не зверталися, він завжди допомагав і допомагає. Тому як священник хочу подякувати Оресту Івановичу, і хай Господь і далі кріпить його силі в доброму здоров'ї. Коли в мене був ювілей 60-річчя, і коли я робив виставку, просто випадково я йшов вулицею, Орест їхав машиною. Він вже тоді був голова адміністрації міської. І зупиняє, бо мене побачив. Я сідай, Михайло. Я сідаю біля нього. Що в тебе нове? Кавтав виставку мою. Виставки будемо. А ти каталог маєш? Кав, та ні, та вже не стину, дві неділі до каталогу. Просто так зроблю виставку, бо то якраз 60-річчя це ювілей. Він зразу набирає номер до видавництва. Ти за 10 днів можеш зробити? Можу. Зразу дзвонить до фотографа, зразу дзвонить до того, і мені буквально за 10 днів зроблено каталог. Кольоровий каталог, 35 кольорових ілюстрацій. Це було це було в 99-му році. Я приходжу в видавництво, каталог готовий. Оце отакий Орест є на житті. І ясно, що там нічого не сказавши, нічого. Значить, ну, відкриття виставки. Дуже багато людей, маса була. Значить, тоді була така традиція, що обов'язково десь в кафе або чому там такий. Раптом
Я навіть не знав, Орест замовив, замовив кафе, замовив того, хто все зробив. Це ясно, що це дійсно як справжній друг так може, тільки так зробити. Меценатство – це окрема сторінка мого життя, і я не хотів би сказати, що я не ставив собі за таку мету стати меценатом. Меценатом десь воно народилося по міру того, знаєте, коли я бачу, що людина обдарована, людина може дуже багато зробити, але її матеріальні статки не дозволяють цього зробити. На той час в мене була така можливість йому допомогти, а кому допомагаєш? Тому в кого бачиш якісь добрі задатки. Я кажу, що завжди треба допомагати талановитим людям, а бездари собі дорогу в житті самі проб'ють. Тому в мене було таке бажання допомогти тим людям, яких я бачив талант, які могли себе реалізувати, але не маючи на то матеріальної, скажімо, підтримки, вони цього не могли. Такою людиною для мене став художник, відомий народний художник нині Михайло Безпальків. Ми з ним подружилися, я декілька разів був в нього в майстерні. Я дійсно побачив, як людина горить своїм бажанням зробити щось і відобразити це на полотні. То він дуже часто мені любив зробити сюрприз. Наприклад, до Новий рік. Раптом я шукаю ялинки, не можу. Я приходжу додому і написано «Ялинка, ялинка від Ореста». Знаєте, стоїть в коридорі, ніхто гарна, прекрасна ялинка. Це було так приємно. Я навіть йому не говорив, що мені там треба двері які там зробити, чи що. Дивлюся, значить. Стоять двері, бо часто я там не бував, значить, вдома в себе, значить, дивлюся, стоять абсолютно нові двері. Він, очевидно, побачив, що то двері старі і зробив нові. Ну, це мені так то імпонувало, така ця дружба якась, безкорислива така дружба, що ясно, що мені ніколи, я, значить, що він приходить, Михайло, треба то-то-то, Михайло, треба то-то. Я давав, Орест бери, Орест бери, Орест бери. І ніколи мене навіть ніякої не робили, значить, там, грошовної там переказу чи так далі. І бачите, цю дружбу, хоч він вже зараз в Києві, я тут, але ми якось це підтримуємо і завжди один про одного пам'ятаємо. Він знає, що по його п'яті йду я. І гвардія нашої родини, вони знають, що ставка є на мене, як на продовжувача його добрих тих справ, які, власне, наголошую, він робить в родині. Оце єднання родини і любов родина, в нього є, кажуть, безмежно велике. Десь дивлячись на його життєвий шлях, я неодноразово, десь так внутрішньо знаючи, і десь в близькому товаристві своїх друзів, гордо можу сказати, що це правда, що я горжусь. І як приклад життєвий позитиву, оці його правильно пройдені, я вважаю, шаблі, вийдучи з сільської парти і пройшовши життєвий шлях в своєму зрілому віці в центральному органі законодавчої влади, свою маючи, кажуть, лавку сільської партії і лавку депутатської лави. Я вважаю, що це є приклад для мене, як правильно, настирливо і систематично. Система в житті – це є дуже обґрунтований і правильний рух, якщо є системність. Якщо є системність і послідовність твоїх дій, і правильно поставлена ціль і мета, дорога, якою це треба зробити, дорога не завжди може бути пройденою так, як би ти вважав потрібно. Тому що життя вносить свої корективи, але якщо поставлена ціль, і ти до того рухаєшся, системно над тим працюючи, цей приклад, напевно, десь і успіху мого батька. У нас є храмове свято Покрови, і от на храмове свято ми завжди всі тут збираємося, вся родина. Обов'язково завжди на Різдво всі збираються, на Великдень, йдемо всі зараз на могилу до батьків.
6 років, аж як нема тата, і 7 років, як нема мами. Як швидко пробіг час. І дуже важко нам без батьків, тому що вони нас виховали, вони нам дали дорогу в життя і зробили для нас все, що могли зробити. На жаль, саме більше, що можемо для них зробити, це збиратися тут на їхній могилі, помолитися за їхні душі, просити Бога для них Царство Небесне, і щоб їм на небі жилося краще, чим жилося тут на землі. Тому що не дуже тяжко працювали, важко жили після воєнні роки і робили все, щоб витягти нас, четверо дітей, дати освіту і привести в світ широкі, чесними і добрими людьми. Вони радіють, коли ми разом, коли ми допомагаємо одне одному, коли слухаємо одне одного. Це для них саме велика радість зараз на небі. Ми кланяємося вам, наші дорогі, мамо і тато. На жаль, мама і тато не бачили своїх внуків, вони наших бачать, маленьких синів. Вони бачать. Але ми завжди, коли приїжджаємо сюди, вони бачать, вони вже знають, де бабця, де дідусь їхні старенькі. І вони на небі. Він любить вертатися до основ свого коріння. Клав і душу, і кошти, і серце у написанні, і у підготовці до випуску, двох випусків книжок «Школа в Стрільбичах». Значить, і особливо гарна його остання книжка, яка вийшла з друку, це історія стрільбицьких князів. Однієї з перших шкіл Старосамбірського повіту була стрільбицька школа. Вона була заснована в 1817 році. Так, школа була одною з найстарших на Старосамбірщині. Історії школи цікавилися багато видатних людей. Серед них така особистість професор Іван Филипчка, який вивчав шкільництво батьківщини і в 1930 році написав унікальну книжку, де не кожна школа може похвалитися, кажуть, школа в Стрільбичах. Ми зараз зайдемо, побачимо. В часи радянської влади ця книжка була заборонена, але зберігалася вона в людей. І завдяки зусиллям громади, при підтримці наших земляків, особливо Ореста Івановича Фордички, в 1998 році було видано друге видання книжки «Школа в Стрільбичах». Але шкільництво далі розвивалося, жило своїм життям, і тому виникла потреба продовжити цей літопис наново. Дійсно, у 2002 році, завдяки і Оресту Івановичу Фордичці, і співавторству Омляни Леської, була видана нова книжка «Школа в Стрільбичах. Літопис продовжується». Оця його діяльність, вертання до основ, вертання до діда, до прадіда, шукання свого коріння, шукання своєї ідентичності – це є своєрідний приклад для кожного з нас. Тому не будемо вертатися до стародавніх латинян і стародавніх мудреців, що лише той має майбутнє, хто знає свою історію. Але Орест Іванович не просто про це говорить, він це робить. І робить це дуже і дуже добре. Я знаю, що в мене батько один єдиний, і він є таким, яким він мене виховав, яким ми його любимо. І в подальшому я хочу, щоб він тільки всім своїм, кажуть, життєвим досвідом зберігав це наше родинне тепло. І я знаю, що він 60 років, це ще є зовсім, кажуть, такий для чоловіка зрілий перспективний вік. Я думаю, що в нього ще є ряд запасів планів, які обов'язково ми з ним разом повинні здійснити.
Ми завжди дуже часто звертаємося до батька з порадою. І він дуже допомагає нам в тому, як з Орестом уроки, як він достигає по школі, чи десь якесь зауваження з'явилося. Він завжди перевіряє щоденник, коли знаходить для того час, хоч я дуже зайнятою людиною. І каже йому, радить, як робити правильно, як він має на другий свій приїзд бачити, як має виглядати щоденник і так далі. А мені дуже багато допомагає в науковій роботі з порадами. Завжди каже, як правильно зробити, підганяє, щоб швидше писалося, швидше статті робилися. І от, власне, той стимул є, ну, дуже нам допоміжний. Мені йому все подобається. Він добрий, любить мене дуже. Я його теж дуже люблю. Коли він приїжджає, ми деколи просто сидимо вдома і говоримо, деколи йдемо кудись. Можливо, десь в когось і виникає таке, що ніби він є строга людина, але насправді в душі він є дуже відкритий, дуже добрий, такий справедливий. Він навчив мене, ну, що всюди має бути порядок, і ну так я стараюсь його наслідувати. Ну так сталося в житті, що Бог подарував мені нову сім'ю. Я дуже радий, що так сталося. Я низько приклоняю голову перед моєю старшою сім'єю, як я завжди називаю. Я дуже шаную попередню сім'ю і своїх синів. Але доля розпорядилася так, що в такій зрілому віці я з моєю дружиною Оксаною народили двох прекрасних ще синів. Я завжди всім своїм колегам жартую, кажу, що я самий щасливий, самий багатий батько, тому що в мене 4 сини. Давайте ви похваліться, хто з таким багатством. Тому що багатство – це наші діти, це ті, хто прийде після нас, це ті люди молоді, які понесуть ту естафетну паличку, цей прапор в наступні покоління. І я горжуся, що в мене такі прекрасні маленькі 2 сини. Віталій і Олександрик. Звичайно, в такому віці важко вже, знаєте, бути з ними таким, знаєте, моторним, подвижним, спілкуватися, бавитися з ними. Вони постійно все в динаміці, в русі. Ну, це ці справи вирішує Оксана. Вона десь з ними більше, я вже стараюся з ними більш так по-серйозному спілкуватися. Звичайно, читаю їм багато казок, малюємо всякі малюнки. І тут у нас, бачите, все в їх малюнках є. Він постійно в тонус, він постійно працює, він постійно з телефоном. Я кажу, відключи телефон, ну просто відключи телефон, я вмію так зробити. Якщо вже я щось, то я просто відключаю телефон і займаюся тим, чим я вже собі спланував. А в нього телефон включений. Тобто до кінця, навіть якщо він відпочиває, то він так бере з собою якісь документи, все одно щось опрацьовує, якісь статті, якісь публікації, якісь дисертації читає, якісь автореферати, тобто постійно. Сім'я, діти, там брат, сестра, родина, таке найближче оточення, це для нього, якщо, ну ясно, що кожній людині, що якщо все добре в сім'ї, добре з дітьми, то щасливий батько і мати. Він на сім'ю завжди час знайде. Це його. На сімейне життя, на діток особливо, то ну, для нього діти взагалі святе, просто святе. Він мрії не так настільки озвучує, як він їх реалізовує. Він реалізовує і потім видає результат. Оце здійснилася моя мрія, і я йду до другої. Тобто, як початок закінчення одного, як то завершення одної мрії, є початком іншої мрії, як Ліни Костенко. Кожний як то і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Бо кожен фініш це по суті старт. Його девіз взагалі робити людям добро. Це він так по житті, спіши робити людям добро, це його девіз. Він так і робить, він якщо так рішив вже щось зробити, він робить сьогодні, вже сьогодні робить, бо завтра невідомо, що буде. Тобто живе сьогоденням, ну, останнім часом він так культивує, що ну, сама важлива подія – це та, яка відбувається зараз. І не накопичуй на пізніше, накопичуй багато, давай реалізовується зараз. Бо можна як спланувати багато потім, просто ті плани потім можуть бути недоречними, а то і не… Вже не актуально. Планів дуже багато. І кажуть так, що людина має стільки років, скільки в неї ще планів на майбутнє. Якщо в неї багато планів і багато
в неї ще завдань, і вона ставить перед собою великі ще зробити справи, значить, тоді в неї ще попереду багато років. Я думаю, що Бог буде добрий до нашої сім'ї, тому що маленькі діти, їм треба дати добру дорогу в житті. Він все життя дивує кожного дня, кожного ранку, кожного дня. І дуже багато речей, про які я думаю, а він це вже робить. Або я приходжу до хати, щось, ну, щось треба зробити. А я приходжу, він вже то зробив. Тобто він, ну, якби думкою ти його направляєш, але думкою. І словами не сказала. У нас вдома існує культ м'яса. І м'ясо в нашій сім'ї займаються тільки мужчини. Тому що жінок до м'яса ми не допускаємо. Самі розробляємо, самі маринуємо і самі жаримо. Жінок тільки запрошуємо за стіл ласувати м'ясо. Рецепт для м'яса шашлика дуже простий, тому що в лісі практично не використовують всяких таких спецій, які десь завезені з заморських чи інших країн. Тому що в лісі, як правило, м'ясо береться свіженьке, солиться. І основний спеції – це цибулька. Її треба побільше нарізати, якщо ні, то помолоти на млиночку, чи, щоб вона була така жижа. І м'ясо, посолене м'ясо промочити в такому розчині з цибулі. І це достатньо 2-3 години для того, щоб був хороший шашлик. А потім вже, звичайно, треба до нього хорошої водочки і вина хорошого. От тоді вже воно все дуже смачно виходить. Ну, у нас також малі діти більше ласують шашликом з курятини, тому що щось так повелося, що хлопці і Олександр, і Віталій, значить, їдять шашлик з курятини. І ми тому робимо завжди два паралельно. Один гарного свинячого м'яса з шиї або з вирізки свинської, а другий – це з курятини, яке мариновано спеціально, такий дієтичний дитячий шашлик. І в нас завжди тому є традиція, коли ми робимо шашлик, то робимо двох видів. Один курячий, а один свинний. Паралельно завжди з шашликом готується і картопля печеться. У нас спеціально тут є такі ця, туди запихається картопля, і вогонь, який падає вниз, разом з попелом, воно обгортає цю картоплю, і картопля дуже гарно виходить. Поки спечуться шашлики, зразу підспіває картопля, і воно, і звичайно, печені на грилі. Печені овочі, і помідори, і перець, і кабачки, і все те, що росте на городі, можна не на смажити не на олії, а смажити на власному соку на вогні. А тепер буває таке, що ну, я кажу, ну, то чисто, навіть на чисто побутовому рівні. Я от, ну, наприклад, вдома навіть. Щось прибігає щось, і зранку встаю, вже стіл накритий. Тобто, якби то моя робота, по великому рахунку, я це роблю. Але для нього це абсолютно нічого. Зробити шашлики – це його робота. Тобто, ну, як складності нема, нема отої різниці, знаєте, жіноча робота, чоловіча робота, там, ну, якби нема такої нівелювання. І він, ну, так, знаєте, ну, як, я думаю, а він це вже робить. Ну, на полюванні більше, правда, п'ється чарку, щоб око було гостре і рівно, щоб стрілялося. А їжа вже так, як до добавок, каже, що їсти – це, пити – це діло козацьке, а їсти – це вже так, як додаток до напитків. Саме такий напиток, який я вважаю, що не приносить шкоди здоров'ю, і це, звичайно, чиста горілка. Або як вже нема чистої горілки, то можна випити гарний віскі. Я з молодих років займаюся різними купажами і на самогонці, і на гарній горілці, і на спирту, різних настойків на травах. Скажемо, той же калган – це десь такий фірмовий напиток Ореста Фордичка, який завжди є в нас і вдома, і в кабінеті, і на полювання. Напиток калгану – це такий
рубіновий колір, гарний і терпкенький такий на смак. Я думаю, що випити 50 грам калганчику – це тільки для здоров'я і для підняття енергії. Калган – це ж український женьшень, і він дуже збуджує і нервову систему, і піддає апетиту, і робить мужчину дуже активним у всіх випадках життя. Колись мій покійний тато, коли я була десь в класі 9-10, і мамин брат, якби дядько. Дядько мав дуже гарну пишну шевелюру, таку сиву-сиву гарну шевелюру. Ну і щось вони там між собою пожартували, а я йшла, чула, вони про щось розмовляли. І він каже, що ото будеш мати такого чоловіка, як твій дядько? На що дядько сказав? А в тебе буде чоловік із сивою головою, лиш би ти була з ним щаслива, а то не біда, що сива голова. І знаєте, з того часу пройшло 20, ну, років, вже десь років 30. Так сталося. Тобто, так знаєте, як ну, пророчили, ото слово було вагоме. І видно, тоді, напевно, отак тоді вони і заклали, що тебе має бати те, хто чоловік з сивою головою. Тому я кажу, то, що він зараз каже, що сивина у нього, я завжди йому кажу, сивина мої года, мої багатства. Мрія здійснилася. Навіть більше здійснилося. Оце було те, про що навіть, ну, важко було навіть мріяти. Він завжди буде ставатися і зістається нашим добрим краянином, як він є виходить з того села, як і тут його коріння. Ну, я не думаю, що в ньому щось змінилося. Він як був доброзичливий і порядний, і чесний, і справедливий, він так і залишився. Він старається помогти комусь, і щоб в нього все добре було. Ну, він є наполегливий, то цю рису у нього не забере. Орест Іванович завжди, коли є у Львові, знаходить вільну хвилину, завжди поцікавиться, як у нас справи, що нам, чим допомогти, що потрібно. На перший погляд Орест Іванович може здаватися досить таким твердим, таким строгим чоловіком, але насправді в родинному колі він м'який, щирий, чуйний, уважний, завжди вислухає, порадить, допоможе завжди, якщо це в його компетенції. Ми хочемо побажати Оресту Івановичу благополуччя, безхмарного неба над головою, щоб ми йому приносили яскраві моменти, хвилини радості за нас, за наші вчинки і поступки, щоб всі його звершення, плани, ідеї, його проекти, в нього їх завжди безліч, щоб він зміг їх реалізувати, ми будемо його підтримувати в всіх його звершеннях. Міцного здоров'я, довголіття, і щоб ми ще змогли зустрітися в цьому самому колі на його 100-річний ювілей. Дорогий дідусю. Дорогий дідусю. Я тебе дуже люблю. Тебе дуже люблю. І вітаю тебе з днем народження. Вітаю з днем народження. І махи рученькою так. О. А тепер Кило. Тепер Орчик вітає. Дорогий дідусь, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я. Я тебе дуже люблю і хочу, щоб ми бачилися частіше, та як ти дуже зайнята людина. Дорогий наш батько. Батько. На такому гарному ювілеї, якому сьогодні ми можемо тебе вітати, ми хочемо, щоб ми завжди були разом, щоб ти нам був здоровий. І саме важливо, щоб ми дійсно ще все те, що задумане, обов'язково разом здійснили. Ми тобі за все дякуємо, за те, що маємо тебе, за те, що ми тебе бережемо, любимо. І знай, що все те, що ми в свій час перед собою поставили, обов'язково виконаємо. Дякуємо тобі за всі твої життєві настанови. Я щиро хочу побажати своєму колегові здоров'я, такого міцного, гарного здоров'я. Хай та величезна праця і той величезне добро, яке він вклав в людей, вклав своїми поступками, своїми діями,
своєю душею і серцем. Хай Господь Бог так зробить, щоб це все поверталося до нього. Щасливо йому долі. І хай ті люди, які він зробив добро, хай будуть для нього вдячні. Уклінно побажаю і щастя, і добра. Тільки вірю, не вмреш, Україно, бо співочий народ не вмира. Переміниться світу будова і сягне у космічну блакить. Рідна мова моя кольорова на далекі зірки полетить. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура. Ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра. І не буде нас доля цуратись у карпатських таврійських садах, і не зможе ніхто відібрати те, що ти зберегла у віках. Поки пісня звучить солов'їна, щире слово в козацьких вустах. Ти не вмреш, Україно, будеш жити у наших серцях. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура. Буде жити, Україно, країна щастя і добра. Одвічна радість і жура. Ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра. У мене ти одна єдина, одвічна радість. Ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра. Особливі заслуги перед українським народом. Трудовий відзнак, знак пошани. Орест Іванович.
талановитий дослідний керівник, відмінний організатор з багаторічним досвідом. Завдяки його енергійності та високому професіоналізму збагачується Україна. Він дбає про природу навколишнього природного центру. Співуючи Отрічна радість і жура, ти будеш жити, Україно, країна щастя.